пізніше трошки, але я не знаю, чи я потім не буду кричати на клубі, дівчата. Слухайте, ми вчора одну паличку, да, про подарили, да? Про подарили, да. Про подарили глядачам одну паличку. Дагдотрис для мене в першу чергу це моя команда, моя сім'я, мабуть, творча сім'я і ну, мій найулюбленіший колектив, моя група, мій бенд. Ми взагалі з дівчатами вже 10 років разом працюємо в театрі Дах як команда, як актриси. А на Гогольфесті 2012 року ми робили з Дахом виставу, ставили школу нетеатрального мистецтва. І ми разом з Дахом Брахою робили музику, створювали до цієї вистави. І там у нас такий був замальовка такого кабаре і тут. Дівчатка, нам, по-моєму, треба щось таке придумати в стилі кабаре. Ми були в Харкові, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Одесі, в Вінниці. І тепер заключає цей тур, власне, Луцьк, Волинь та закінчує. Оці подорожі батьківщиною, вони найдорожчі, мабуть. Вони якось зараз, як на мене, важливіші, ніж подорожі Європи. Хоча ми також їздимо на фестивалі, на концерти. В Європу це так само важливо, бо ми, власне, демонструємо якби оцей продукт нової української культури. Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Одеса, Вінниця, тепер Луцьк. І Україна – це найкращі гастролі, може бути, тільки лише рідною Україною. Тримайтесь, все буде добре, війна закінчиться, ми переможемо. Слава Україні! Слава! But sometimes before you have the victory, then I'd have so fucking long! Why? Ми зараз працюємо, у нас зараз якісь нові композиції, та, і ми зараз їх додаємо в концерт. Викидаємо щось старе, жертвуємо, даємо щось нове, тому що ну, треба весь час рухати і щось робити. Мистецтво живе, зрештою. Звичайно. В принципі, за жанром ми стараємося відтворити цей класичний такий український театр, музично-драматичний. Тому що Курбас ще, та Берзіль, те, що так трошки вимерло, на жаль, в українському театрі цей жанр. Ось, і ми зараз стараємося його відновити. От, з вкрапленням якимись сучасними, новими якимись ідеями, щоб створити щось нове. Тому що у нас трошки на нашому полотні української музики, театру, на жаль, не так багато чого нового цікавого. Тож трошки є таке вже нафталіні. Toujours
chanson, c'est toujours la même chanson. Tu demandes sans raison, je ne dis pas ma garçon. І зараз таке питання, чи варто під час того, що відбувається в країні, під час війни займатися мистецтвом, чи це має якийсь зараз сенс. Але все більше і більше розуміємо, що маємо, тому що кожен на своєму фронті бореться. І нам треба створювати ґрунт, щоб хлопцям було куди повертатися сюди. І наша місія не тільки розважити, а й сказати, можливо, зі сцени щось людям, щоб вони вийшли і подумали про це. Ну, дай Боже, щоб не наступив такий час в Україні, коли треба буде всім стати до зброї. І чоловікам, і жінкам молодим. І тому ми поки що якби своєю цією мистецькою зброєю, якою ми найліпше користуємося, ми якби воюємо за батьківщину і в той же час намагаємося якби як найшвидшим часом покласти мир оцей же якби своє зброю зробити свої якісь, виграти свої битви. Свій вклад, та виграти свою битву і зробити свій вклад в це щасливе майбуття квітучої красивої мирної України. І ми громадяни в першу чергу, і ми переживаємо, і воно звичайно десь в якийсь момент сходиться, і в нас це одне ціле. І тому мистецтво теж воно завжди мусить йти поряд з історією, з політикою. Ну, на жаль, так я не політика, це навіть це стан душі країни. Мені здається, якщо хтось свідомо якби на це не реагує, ніяк каже, що я зараз поза політикою, то це просто не художник уже. Тому що справжній український митець, як, наприклад, покійний Кузьма Скрявін, завжди ця людина була великим патріотом, таким талановитим митцем, який в своїй творчості якби завжди щось хотів на краще для цієї України повернути. І я вважаю, що от такої цієї людини зараз дуже бракуватиме. Що єднаємося, бо ми того варті. Тримайтесь, дорогенькі, все буде добре. Слава Україні! Героям слава!